ранку. Сьогодні наша тема – романські мови. Що, є важливіші новини? Ознак першого контакту немає. Об'єкт не менш ніж 500 метрів завишки. Доктор Бенкс, я полковник Чіті Вебер. Потрібна ваша допомога. Це що? Не кожен здатен витримати таке випробування. Давно були у стресовій ситуації? Це рахується? Нам вкрай потрібні відповіді. Чого вони хочуть? Звідки вони? Так, почалося. Що відбувається? Вони прибули. Скільки їх? Це один з 12. У нашому світі немає спільного лідера. Неможливо говорити з кимось одним. Треба йти до них. Гадаю, не варто нагадувати, який це ризик. Тепер вони привіталися. Я відчуваю, що тепер все залежить тільки від нас. Я знаю, що це. Що вони кажуть? Оберіть зброю. Щоб це зрозуміти, не потрібен перекладач. Вони можуть не розрізняти поняття «зброя» та «інструмент». Китай погрожує знищити корабель. Щоб вони не зробили, Франція та Корея зроблять те саме. Ми на порозі світової війни. Треба домовитися з іншими і працювати разом. У нас 15 годин, а потім світові кінець. Я знаю, на що вони тут. Що вона задумала? Ти віриш мені? Прибуття з 8 грудня у кіно.